Головні нафтогазові новини України за 12-18 серпня. Газовимірювальна станція Суджа в Курській області перейшла під контроль України. Повідомляється, що ГВС Суджа в Курській області перейшла під контроль України, але потік газу до її залишається безперервним. ЗСУ контролюють близько 1000 квадратних кілометрів території РФ у Курській області. Вимірювання обсягу газу на ГВС Суджа можна отримувати автоматично у віддаленому режимі. Проте станція потребує обслуговування, тому без персоналу її робота не може тривати довго, повідомив екс-глава оператора ГТС України Сергій Макогон. Макогон зазначив, що ГВС не впливає на узгодження транзиту російського газу до Європи, оскільки це роблять центральні офіси «Газпрому», «Нафтогазу» та ГТСУ. «Газпром» продовжує подачу газу, оскільки транзит приносить їм 5 мільярдів доларів на рік. «Газпром» може оголосити форс-мажор у разі пошкодження обладнання на ГВС, але не виключить, що рішення можуть прийняти раніше. Більше на тиждень за посиланням в описі. Підписуйтесь на інстаграм, ютуб та фейсбук, щоб бути в курсі останніх новин.